До Дніпра із дводенним візитом завітали представники Міністерства юстиції України. На території університету внутрішніх справ посадовці нагородили два кращих відділи Державної виконавчої служби. За перевиконаний план у сфері судових рішень представники Нікопольського міжрайонного та примусового відділів отримали ключі від нових автомобілів. Ці машини поповнять автопарки відділів виконавчої служби. 21 грудня представники Мін'юсту відкриють у Дніпрі перший в Україні центр виконання рішень. Ми маємо, звичайно, велику надію і сподівання на те, що ці машини вони будуть працювати на користь Державної виконавчої служби, яка в свою чергу працює з метою захисту інтересів наших громадян, які звертаються до Державної виконавчої служби з метою, аби виконати судове рішення. Щиро вдячний, дякую своєму керівництву. Отримали ми дані автомобілі за рахунок перевиконання виконавчого збору, перевиконали план, отримали автомобілі. Я впевнений, що тепер наші показники в праці будуть ще кращими.